Вітаємо, з вами Сваруха Агро. Сьогодні ми знаходимося на огляді посівів насінневої пшениці. Гарантія Одеська, це еліта, представлена на даному полю. Сорт Гарантія Одеська, оригінатор Одеський інститут, саме рекомендує для вирощування для степної зони. Сорт степного екотипу рекомендований для степу. Сорт інтенсивного типу, універсального використання на різних агрофонах. Тобто, саме реалізація високого потенціалу зернової продуктивності зерна можлива за умовах високого агрофону та інтенсивної технології. Але цей сорт придатний для вирощування по непарових предшественниках, таких як ріпак, соняшник. Також, увага, придатний для нульової технології, для технології нульового обробітку почви. За сортотипом подобний сорту писанка. Середньорослий 97-100 см, період вегетації 288 днів, такий самий одночасно дозріває з сортом «Місія Одеська». Особливості цього сорту – це вирізняється унікальним поєднанням високої продуктивності та стійкості до екстремальних умов вирощування, причому з відмінними факторами показників якості зерна. Давайте переглянемо ближче. Колос дуже гарний. Можемо саме зерно. Дуже гарна якість насінневого матеріалу. Доробітка буде на кімбрія, якість зерна відмінна. Звертайтесь, посівний матеріал Сваруха Агро.